привіт! Одеса загорілася жовтим світлом, а це означає, що культурне життя міста нарешті почне оживати. Час обрати місце для відпочинку та не забути з собою маску. Тепер слідкуйте за анонсами пильніше, адже творча Одеса готова дивувати прем'єрами та цікавими івентами. Сьогодні буде багато про кіно, мурали та дещо про тривимірне мистецтво. З вами Тетяна Боромбій і ви дивитесь «Культрепортер». Одеський музикант, китайський музичний твір та американська сцена. Піаніст Олексій Ботвінов готує світову прем'єру концерту одного з найвизначніших композиторів сучасності – Тан Дун, відомого широкому загалу як лауреат премії «Оскар» за найкращу музику до фільму 2000 року «Тигр підкрадається, дракон ховається». In a land of eternal beauty and infinite mystery, a legend was born. Прем'єра концерту відбудеться 20 травня у онлайн-режимі. Підготовки та зйомки проходили в Каліфорнії у Стенфордському університеті під керівництвом голови оркестру Сан-Франциско Даніеля Хоупа. Скрипаль одноразово приймав участь у міжнародному фестивалі класичної музики «Одеса Класікс». І цей рік не стане виключенням. 11 червня на самому заході відбудеться європейська прем'єра концерту і його перше виконання перед публікою. Олексій Ботвінов, my close friend and somebody that has done so much for music, especially in Odessa. And as I always say to him, for me to go to Odessa, it's like going home. It's like going to Mecca for any violinist. And the Odessa Classics Festival is really one of the most important festivals in the world. It's been a joy to go there every year, to meet new people, to take my friends, to take our orchestras, to play with Олексій. And to learn about Ukrainian culture and music. До Одеси музиканти завітають із Цюрихським камерним оркестром. Тож, аби почути сучасну класику, не пропустіть цей фестиваль. До речі, організатори вже підготували програму виступів. Новий стріт-арт з'явився на стінах єврейської лікарні. Він присвячений подвигу медиків, що рятують світ від пандемії COVID-19. Автори розповіли, що зображення несе у собі одеську культуру та цінності праці лікарів. В задумках есть идея такая, которая звучит подобным образом. Это создать такую коллаборацию на каждый небольшой проектик, вот типа такого. То есть это будут рисунки где-то по 15-16 квадратных метров с одесскими художниками. То есть на каждый какой-то такой вот рисуночек будет какой-то приглашен одесский художник. Ближайший проект мы планируем создать совместно с Лесей Вербой. Єврейська лікарня стала полотном художників через те, що в ній розташовані два відділення для пацієнтів з ковідом. Найближчим часом митці створять серію таких арт-об'єктів. Така подяка від одеситів точно не залишиться непоміченою. Є ще одна новина щодо створення нових муралів. Цьогоріч до Одеси під час фестивалю «Французька весна» завітає художник Жульєн Малан. Під час свого першого візиту співавтор відомого стріт-арту «Відродження» на Андріївському узвозі у Києві створить арт-об'єкт на будівлі 55-ї школи на вулиці Ільфа та Петрова, 25. У його доробку 9 муралів у Києві, Харкові та Севастополі. Що за фестиваль «Французька весна»? За час карантину ви, напевно, встигли переглянути чи не всі нові фільми, тому пропоную звернути увагу на французьке кіно. Стрічки сповнені особливою атмосферою, колоритом та підібрані на різні смаки. До 2 травня організатори фестивалю «Французька весна» в Україні відкрили безкоштовний доступ до перегляду фільмів, які піднімуть настрій цією холодною весною. На розсуд глядача пропонують як прем'єри, так і ретроспективи. Знайти щось цікаве на вечір можна на сайті фестивалю. Не знаю, як використовують ретроградність Меркурія, але знаю, що про перегляд цього ви не пожалкуєте. Якщо з'явиться настрій подивитися фантастичну мелодраму, то обирайте «Останнє життя Сімона». Яку суперздатність ви б хотіли мати? Я, наприклад, хотіла би розуміти тварин чи телепортуватися. А ось 8-річний Сімон про свою здібність не мріяв, він просто з нею народився. Хлопчик може перевтілитись у будь-яку людину, до якої торкався. Додамо більше драматизму. Історична драма «Генерал де Голь» розкриває історію колишнього президента Франції Шарля де Голля. До того, як стати главою країни, чоловік очолив рух опору в трагічні часи та став лідером супротиву
спротиву фашистам в Другій світовій війні. Це перша повнометражна художня стрічка, присвячена історичному лідеру французів. Типові ромкоми вже нікого не здивують, але комедія «Він і вона» все ж таки чимось критиків та глядачів зачепила. За звичкою, головні герої знайомляться у перші хвилини фільму та їх стосунки стрімко розвиваються. Однак персонажі цієї стрічки ці стереотипи руйнують. Вони живуть у сусідніх квартирах, часто стикаються на вулиці, щодня ходять до однієї крамниці та зовсім один одного не помічають. На екрані життя героїв до зустрічі та їхня внутрішня робота над собою, без якої, на думку режисера, неможливими були б стосунки. Зрозуміти проблему не завжди означає вирішити проблему. Але щоб вирішити проблему, її спочатку треба обов'язково зрозуміти. Проблему. На одну табличку стало більше. У парку Шевченка розмістили цитату української поетеси Лесі Українки. На рахунку проєкту «Читання додому» це вже восьма дошка. Зокрема, на табличках є слова Михайла Жванецького та Ісака Бабеля. Усього у місті планують встановити 20 цитат поетів, письменників та культурних діячів, які прославляли Одесу до кінця цього року. Підтягнути рівень української стане ще простіше. Принаймні, так вважають у Міністерстві культури України. З метою популяризації досконалого знання мови вони створили онлайн-платформу, де як українці, так і іноземці зможуть збагатити свою солов'їну. Навіть знаю, кому це може стати в нагоді. Я та мої колеги, чесно кажучи, втомили слухати ламану українську на брифінгах та прес-конференціях. Та й своїм рівнем знань теж планують займатися найближчим часом. speakukrainian.net. Ви знаєте, що робити. Першим після червонозонної сплячки прокинувся український театр імені Василька. Напередодні прем'єри, яку активно репетували під час, так би мовити, культурної паузи, колектив випустив невеличкий тизер вистави «Приречені танцювати». Купуйте квитки на 21 та 22 травня. А про саму виставу краще розповість її режисер. Спектакль, звісно ж, о любві. Но більше всього о судьбах. О судьбах тих людей, які, оказавшись в определенных обстоятельствах, приняли для себя решение участвовать в одном из марафонов, в котором по окончанию, естественно, денежный приз. Но как меняется их жизнь, как меняется их судьба, и как они понимают, что такое жизнь, и как нужно по ней двигаться, идти, каким способом, какой путь выбирать, и что в конце из этого выйдет. Ну, естественно, я как режиссер-постановщик и как хореограф не могу сказать о том составе великолепном, который принимает участие в этом спектакле. В спектакле принимает участие практически вся труппа театра. В спектакле есть и танцы, и песни. Вы услышите и вокал, и хореографические композиции увидите. Ну и, конечно же, прекрасное действие, прекрасные сценические решения. Важлива примітка до театрального життя міста. Усі культурні заклади потроху починають призначати нові дати подій, що були відкладені через перехід регіону до червоної зони. Слідкуйте за оновленнями від театрів та використайте свій квиток за призначенням. Одеська мускомедія та оперний театр свої розклади вже оновили. Поки світ вирішує, чи заслуговано роздали Оскари, Україна продовжує обирати найкращі національні стрічки року. Кіноакадемія визначила номінантів на п'яту премію «Золота дзига» та розпочала новий етап визначення переможців. Загалом за участь у конкурсі змагалось 86 робіт. Цьогоріч премію вручатимуть у 23 номінаціях. Серед них нова – найкращий ігровий серіал. Лідерами за кількістю номінацій стали стрічка «Погані дороги» та фільм, знайомий глядачам з Одеського кінофестивалю «Атлантида». Номінантів на премію глядацьких симпатій оголосять зі стартом онлайн-голосування, а переможців назвуть вже на церемонії нагородження. Наступна новина для тих, хто надивився кіно та сумує за незвичними подорожами. У вас є нагода приєднатися до дегустації вина на висоті 10 тисяч метрів над Одесою. Рейс запланована на 22 травня. Перша в Україні повітряна дегустація зможе прийняти 150 пасажирів, що спробують 5 найкращих українських вин – переможців національного конкурсу. Політ триватиме 2 години, а супроводжувати процес буде професійний сомельє.
Про Україну говорили різне. І часто не про хороше, але це пережитки минулого. Так свою роботу підписав автор відео «What is Ukraine?». І я просто не можу вам шматочок з неї не показати. Подорожі Україною, судячи з усього, будуть тільки набирати популярність. Тому обирайте місця, що найбільше до вподоби, та вирушайте надихатися красою природи. Тим паче синоптики вже скоро обіцяють довгоочікуване потепління. Всі новини зі світу культури на сьогодні. До нових зустрічей. Залишайтеся з репортером.